Всім привіт! Полтавщина, Дмитро, канал Сад з любов'ю, січень, 26 рік. Я біля молодої груші, в нашому чудовому екосквері. Буду зараз її продовжувати обрізку, формування. І бачу, вона вже заклала й плодові утворення. Тому історію про ці груші продовжимо в цьому відео. Дякую вам, що ви з нами. Хто ще не з нами, підпишіться обов'язково на наш канал. Бо це історії не тільки дерев, а й людей, ідей. Це історії україномовного контенту змістовного. Буду вам вдячний за це. Погнали. Ці груші були посаджені 4 роки тому. Вони вже прожили, буде 5-й рік їхнього життя після посадки. Вони на дичці прищеплені. Сорти киргизька зимова і толгарська красуня. Посаджені учасниками екотрейлу, який ми проводили з однодумцями. Разом з волонтерами, які допомагали в проведенні цього заходу. Про цей трейл і про екосквер, в якому я зараз знаходжусь, є окреме відео. Посилання буде внизу. І вгорі тут також можна прийти подивитися. І зараз ми будемо продовжувати історію життя цих груш. Одну з них хтось вкрав, як і треба було, наші люди. Але значна частина залишилася. І сьогодні я їх буду обрізати. Далі покажу вам, як це все буде відбуватися. Ось, наприклад, груша формується з центральним провідником. Підщепа сильно росла. Планую її далі виводити на центральний провідник і плодоносячі скелетні гілки. Скелет неї закладений. Перший ярус скелетних гілок 3 гілки є. Далі наступний ярус теж є початки. Ну і тут поки що плодоносячі гілочки, а далі будемо закладати по центральному провіднику наступні яруси. Видно, що знизу пішов конкурент цьому дереву. Маємо його прибрати. Зрізаємо на кільце. Далі переходимо до скелетних гілок. Скелетна гілка вже почала закладати плодові утворення, плодові прутики. Має продовження. Продовжимо її на зовнішню бруньку, хай вона собі розвивається далі. Робимо надріз для того, щоб пішло далі гілкування і закладка плодових. Наступна гілка скелетна йде сюди. Маємо її продовження. Приблизно на однаковій висоті з тією прирізаємо на зовнішню бруньку, на оцю ось, на розкриття крони в цю сторону. Все, що йде всередину, я прибираю, щоб не забирало сонце. Гілки другого порядку, які вже ось почали закладати плодові утворення, підпорядковую за принципом підпорядкування до основної вісі. Ось пішла другий порядок. Я її прирізаю на зовнішню бруньку для розкриття крони. Тут пішов другий порядок. Прирізаю на зовнішню бруньку для розкриття крони. Все, в нас ця гілка скелетна обрізана. Йдемо далі. Пішла ось також, можна сказати, скелетна гілка. Йде собі, приріжемо її на зовнішню бруньку, хай собі розвивається. Ось класна скелетна гілка. В неї пішов конкурент. Ми його приріжемо на плодоношення, щоб він не брав на себе силу росту. Бо тут ось 2 плодові бруньки вже є. А продовження виберемо ось сюди. Тут на зовнішню бруньку на однаковій висоті прирізаємо, хай собі розвивається. Все, перший ярус скелетних гілок ми відформатували. Пішли далі. Далі в нас тут ось пішло скупчення гілок. Я би їх зараз вже розріджував би. І от, наприклад, в цій частині 1, 2, 3. Ця, що нижче, я приберу на кільце. Для того, щоб збільшити відстань. А з цих виберу або ця залишати. Залишу цю, що була прирізана ось на пеньок на відновлення. Вона дала гарний приріст
далі продовження цієї скелетної гілки. Тому цю, що зверху, я приберу на кільце також, щоб вона не забирала сонце і енергію. Ця, що пішла як скелетна вже в другому ярусі, теж переріжу її на зовнішню бруньку, хай собі розвивається. Тут така ж сама історія, була прирізана на пеньок для того, щоб не забирати з центрального провідника основну силу. І бачите, гарно дуже спрацювало, коли потовщення цієї гілки почало зменшуватися в порівнянні з товщиною центрального провідника. Це важливо, бо в цій частині основні поживні речовини мають йти на центральний провідник, а кожна гілочка має брати собі те, скільки їй треба. Тому тут пішов гарний пагін відновлення. Ми його приріжемо на зовнішню бруньку, хай собі розвивається. Тут гілка. Маємо класний також приріз після минулого разу обрізки. Це, що всередину зріжемо, щоб не забирало сонце і простір. А тут пішов класний пагін відновлення в тому напрямку, куди нам треба, з зовнішньої бруньки всю частину. Ми його продовжимо, зріжемо на тут в цій частині на зовнішню бруньку, все, хай розвивається. В цій частині цікава історія. Тут гілка розвивається і забирає простір і силу. Я б сказав би, навіть в оцих двох простір точно забирає, тому я її переведу на оцю менш потужну, на оцю ось, а більш потужну приберу, щоб вона не перебирала туди. А цю переріжу на трошки на зовнішню бруньку, бо це пагін більше схожий на плодоносячий, ніж на ростовий. Він тонший, і наступного року на ньому, скоріш за все, закладуться плодові бруньки, і тут у нас будуть груші. Так облиснуть. Все. Отак на зараз виглядає ця груша в перших двох ярусах скелетних гілок. Підемо далі. Нам треба вибрати продовження центрального провідника. І тут цікава історія. Вісь дерева у нас починається з цієї точки. Якщо проводити її вгору, то видно, що найближчий до осі дерева це оця гілка, як продовження. Все, що йде правіше, воно перехилює дерево, зміщує його центр ваги вправо. Нам це на майбутнє не треба. Це дуже важливий зріз, бо він на майбутнє 30, 40, а можливо і 50 років для дерев на дичці сильнорослих. Він визначатиме долю дерева. Якщо ми будемо зміщувати центр ваги дерева вправо, то з часом через 15-20 років навантаження можуть почати ламати його, хилити туди і так далі. Тому нам важливо зараз зберегти центр ваги по осі дерева. Тому продовження центрального я виберу саме оцей пагін. Хоч і ці сильніші, і потужніші, і більш такі живіші виглядають, але нам це зараз не стільки важливо і принципово, скільки зберегти вісь. Тому конкурента я прибираю. Цей продовження прирізаю на бруньку, яка найближча до центральної осі дерева, для того, щоб пішло продовження його. І цього конкурента також прибираю на кільце, щоб він не забирав енергію. І в нас виходить ось, як так показати, отаке продовження центрального провідника найближче до осі дерева. Все. В принципі, обрізка цієї груші закінчена. В ній ми звертали увагу перш за все на продовження формування скелету, бо це ще важливо для цього дерева. І також уже побачили і позалишали в ній плодові утворення, хай вона собі починає квітнути. Вже скелет зможе вивозити груші, і ми навіть залишимо, якщо вони запиляться і там морози їх не позбивають, щоб подивитися, які це файні груші. І давайте ось ще одну схожу обрізаю, вже без коментарів, просто озвучую те, що роблю. Все, що на штамбі, зрізаю на кільце. Скелетні гілки, те, що всередину прибираю, продовження формую на
зовнішні бруньки. Ця підпорядковую. Отак хай розвивається. Ця сильно гостра прибираю на кільце, дуже близько до першого ярусу. Тут перший ярус перебирає на себе, зменшу силу росту конкурентам і приріжу на зовнішню бруньку. По підпорядкуванню тут все добре в ній. Далі ця гілка, тут у нас її можна продовжувати як сюди, так і сюди. Продовжу більш вертикально. А ці зріжу на підпорядкування. Цей прутик хай залишається плодоносний, навіть не трогатиму. Тут хай плодоносить, те, що всередину прибираю. Тут виведу на оцю бруньку всей простір. Конкуренти прибираю. Так, і центральний провідник виберу оцей чудовий. Конкуренцію прибираю. Тут ріжу на пеньок для закладки плодових і продовження. І по центральному провіднику на бруньку найближчу до осі прирізаю. Все. Ось вам пару хвилин і обрізана груша. Друзі, дякую, що ви з нами. Груші вам також дякують, що ви слідкуєте за їх історією і розвитку. Коли почнуть плодоносити, почнемо запрошувати вас смакувати плодами смачними. Тому залишайтеся, підписуйтесь, щоб не прозівати, коли плодоношення почнеться. Дякую за вподобайки, коментарі, за те, що цінуєте україномовний контент. До зустрічі!